цей складний для України час я рада вітати всіх учасників 6-ї міжнародно-наукової практичної конференції, яка проводиться на базі Харківського національного педагогічного університету імені Григорія Сковороди. На жаль, ми зустрічаємося саме в такому форматі і сподіваюся, що після війни, яка все ж таки завершиться, і в наступному році ми зустрінемося в режимі офлайн, обміняємося науковими поглядами, своїм практичним досвідом і просто зустрінемося із колегами, за якими скучили. І налагодимо нові зв'язки, нову комунікацію для того, щоб розвивалася наука і налагоджувалася співпраця між нашими науковими закладами. Тема моєї доповіді стосується процесів цифрової трансформації на прикладі діяльності Національного агентства з питань запобігання корупції в умовах диджиталізації як всієї країни, так і діяльності органу, зокрема. Я хочу сказати і звернути увагу на те, що починаючи з 2017 року, коли Кабінетом міністрів було схвалено дві концепції розвитку електронної демократії в Україні та електронного урядування, процес формування інформаційного суспільства набув нового забарвлення, нової якості. Якщо ми говоримо про якість, то характеристика системи державного управління на сьогоднішній день характеризується інтенсивністю впровадження інформаційно-комунікаційних технологій як засобу залучення громадян до процесів управління. А електроперехід від електронної демократії до електронного урядування відбувається в площині диджиталізації у публічно-владній діяльності. Отож, всі ці питання є дуже важливими для України, яка стала на шлях своєї розбудови як сервісної і цифрової держави. Саме про це говориться у схваленій ще 21 липня 2021 року Кабінетом міністрів стратегії реформування державного управління. Задля чого? Задля того, щоб українська держава в процесі реалізації своєї управлінської, в тому числі, функції забезпечувала захист інтересів громадян на основі європейських стандартів та європейського досвіду. Тому тема моєї доповіді є важлива навіть з точки зору удосконалення системи організації державного управління, яка, за словами Марини Станіславовни Міхровської, я хочу саме її концепт застосувати, проходить наступні процеси, три процеси. Це діджитизація, оцифрування. Це процес, який характеризує відхід від паперового документового обігу, тобто паперового перетворення, в інформаційну площину. Тобто така невеличка якісна зміна кількості на якість. Так? І два інших процеси – це диджиталізація, безпосередня цифровізація, яка в тому числі включає процеси автоматизації певних бізнес-процесів і цифрова трансформація, як взагалі процес системного перетворення, який існує у державі. Особливо б хотіла звернути увагу на те, що суб'єкти публічної адміністрації змушені, щоб бути сучасними, постійно удосконалювати форми електронної взаємодії з громадськістю і бізнесом та впроваджувати у свою діяльність інформаційно-комунікативні технології. В межах даного слайду я спробувала у цей процес продемонструвати, як диджиталізація публічного управління, тобто процес цифрового перетворення в рамках конкретного органу за допомогою інформаційно-комунікаційних технологій, які є своєрідним інструментом забезпечення процесу диджиталізації, призводить до цифрової трансформації в цілому. Тобто, як
тих якісних і кількісних перетворень, які дають можливість не тільки удосконалити систему державного управління, а й налагодити і знайти нові механізми налагодження взаємодії та комунікації між державою та українським суспільством. А тепер дещо хочу зупинитися на діяльності Національного агентства з питань запобігання корупції, тому що я вважаю, і це моє глибоке переконання, що удосконалення системи управління відбувається не тільки на рівні органів держави, органів державної влади, а й може відбуватися всередині самого державного органу. Якраз процеси диджиталізації є дуже характерними для удосконалення тих процесів, як це прийнято в літературі, бізнес-процесів, які налагоджуються чи реалізовуються всередині того чи іншого органу чи організації. Чому я взяла досвід Національного агентства? Ну, по-перше, це органи, які я в свій час створювала. І одним із аспектів діджиталізації в режимі автономізації процесів, автоматизації процесів, вибачаюся, можна сказати, це і було запровадження електронної декларації, тобто перехід від паперової форми заповнення відповідної звітності про статки чиновника до електронного формату, який існує в режимі онлайну, і заповнення декларації відбувається в режимі онлайну, і оприлюднення декларації відбувається в режимі онлайну на відповідній не тільки веб-сторінці, а в Національного агентства, а в єдиному державному реєстрі електронних декларацій. Саме Національне агентство стало першим органом, який не тільки сповідує тенденцію диджиталізації бізнес-процесів, тобто управлінських процесів, а цей орган, який на своєму прикладі продемонстрував, яким чином можна впроваджувати цифрові рішення в діяльність органу публічної адміністрації. Наприкінці 2020 року у структурі управління інформаційно-аналітичних систем та захисту інформації Національного агентства з питань запобігання корупції було створено відділ цифрової трансформації та інноваційного розвитку. Це приклад того, як вперше в Україні державний орган, який відповідальний за реалізацію за формування та забезпечення реалізації державної антикорупційної політики, запровадив відповідні процеси через створення у структурі органу відповідного підрозділу. В свій час кожного року Національне агентство чи раз в кілька на кілька років Національне агентство приймає стратегію свого розвитку, затверджує стратегію свого розвитку. Так от, в стратегії розвитку Національного агентства з питань запобігання корупції на 2021 рік якраз повна диджиталізація НАЗК була визначена як пріоритетна складова у інституційної розбудові даного органу. Яким же чином забезпечуються процеси диджиталізації, чи в який саме спосіб Національне агентство реалізує дані процеси, ми це все побачимо з наступного слайду. Я спробувала перерахувати, у нас немає багато часу, тому я спробувала лише перерахувати основні напрями цифрової трансформації, які Національне агентство реалізовувало впродовж 2020-2021 року. Знову ж таки, хочу звернути увагу, що Національне агентство – це перший державний орган, який в своїй структурі створив окремий підрозділ задля впровадження цифрових рішень, тобто задля досягнення цілей цифрової
трансформації у своїй діяльності. Ну, по-перше, Національне агентство розробило та затвердило вимоги до захисту анонімних каналів зв'язку, через які здійснюється повідомлення про можливі факти корупційних або пов'язаних з корупцією правопорушень чи інших порушень закону України про запобігання корупції. Наприкінці своєї доповіді я якраз акцентую увагу на тих інформаційних продуктах, в яких задіяне Національне агентство, на інформаційних продуктах, які виникли під час перебування України у військовому стані, що безпосередньо пов'язано із оцими анонімними каналами зв'язку, які запроваджені в рамках діяльності Національного агентства. І це взагалі є вимога чинного законодавства. По-друге, в напрямі цифрової трансформації було запроваджено порядок автоматизованого розподілу обов'язків між уповноваженими особами агентства з проведення перевірок електронних декларацій. Це усуває певну корупційну складову при розподілі відповідних справ. Далі, Національне агентство створило та запустило електронний реєстр фінансових звітів політичних партій, тобто відійшло від паперової форми подання звітів на електронний формат. Було оновлено функціонування уже чинних реєстрів, розпорядником яких є Національне агентство. А саме, це єдиний державний реєстр декларацій осіб, уповноважений на виконання функцій держави та місцевого самоврядування, та єдиний державний реєстр осіб, які вчинили корупційні або пов'язані з корупцією правопорушення. А також був оновлений веб-сайт органу з точки зору його дизайну, функцій, розділів, наявних бібліотек, що полегшує доступ до тої інформації, яка необхідна як пересічному громадянину, так і науковцю, так і представнику різних органів, як влади, так і правоохоронних органів в процесі своєї діяльності. Було також впроваджено електронне звітування антикорупційних уповноважених. І продовжується робота над розвитком відкритих даних в НАЗК. Тобто можна завжди зайти на веб-сторінку Національного агентства і відкрити рубрику відкритих даних. Також було запущено систему управління справами НАЗК, це те, що називаємо удосконалення бізнес-процесів внутрішніх, а також порталів каталог корупційних ризиків та прихованих інтересів. Це є великий пласт роботи, пророблений державним органом, і інші органи можуть такі вектори діяльності брати якби за основу. Це якраз слугує цілям формування якісного інформаційного простору. На жаль, війна змінила деякі плани. І з даного слайду ви бачите, що впродовж 2022 року НАЗК також планувало запустити єдиний портал для повідомлень викривачів, бо це є обов'язок Національного агентства. Далі, запустити платформи онлайн-навчань Офісу розбудови доброчесності і онлайн-платформи моніторингу антикорупційної стратегії та державної програми з її виконання. Дещо на початку цього року було вже зроблено, але жодний ворог не зіпсує наші плани, тому що той шлях, який взяла Україна на викривлення корупції, на запровадження отих інструментів запобігання корупції, які на сьогоднішній день в Україні існують як взірець для всього світу, це лише початок великої справи. Війна закінчиться і робота буде відновлена. Але якщо ми говоримо про сьогоднішній період часу, я також хочу звернути увагу, що Національне агентство активно долучається і в налагодженні комунікації між зацікавленими компетентними державними органами, в основному це правоохоронні органи, для того, щоб продовжувати свою роботу щодо розшуку, арешту та конфіскації активів тих осіб, які причетні до воєнних злочинів. І на даному слайді я вам підготувала підбірку отих реєстрів, порталів, інформаційних платформ, в яких бере участь Національне агентство. І враховуючи ту інформацію,
яку може збирати національне агентство, здійснюється комунікація між різними гілками влади і виконується спільна для України задача щодо покарання тих осіб, які винні в тому стані, який на сьогоднішній день існує в Україні. Так от, перше, хочу звернути увагу на портал повідомлень викривачі. Український Task Force з розшуку арешту та конфіскації активів, причетних до воєнних злочинів в Росії, запустив портал повідомлень викривачів про активи осіб, які причетні до агресії Росії проти України. І учасниками цього розшуку є і Офіс Генерального прокурора, і Національне агентство з питань запобігання корупції, яке на себе взяло координаційну роль, і Міністерство закордонних справ, і Служба безпеки України, і Національне антикорупційне бюро України, і Національна поліція та Держфінмоніторинг. Не забуваємо, що запровадження інституту викривачів в Україні пов'язано з тим, що той, хто є викривачем, і він повідомив ту інформацію, яка потім знайде своє підтвердження, має право отримати свої 10% від вартості конфіскованих активів. Так от, в межах дії створеного порталу повідомлень викривачів щодо російської агресії діє це ж саме правило. Тобто особа, яка інформує про статки таких людей, незалежно від того, де ці статки перебувають, в подальшому має право на відшкодування матеріальної винагороди. Якщо комусь цікаво, на сайт Національного агентства можна зайти на веб-сторіночку і подивитися, включити даний портал, і там чітка існує інструкція про те, як заповнюються відомості, як ідентифікується та чи інша інформація, так і, звісно, конкретизується особа, яка зробила відповідне повідомлення. Тому в воєнний період часу Національне агентство продовжує працювати над виявленням, працювати з викривачами, але зараз мова йде про не викривачів корупції, а про викривачів тих дій статків тих осіб, які причетні до військової злочинної діяльності. Наступний такий реєстр, до роботи якого долучилося Національне агентство з питань запобігання корупції, це є реєстр держзрадників. Не забуваємо, що дії, вчинені службовою особою органу місцевого самоврядування чи державної влади на шкоду суверенітету і територіальній цілісності України, є діями, вчиненими в умовах конфлікту інтересів, всупереч службовим повноваженням тих чи інших посадових осіб. Національне агентство професійно зобов'язано здійснювати моніторинг таких дій. І у воєнний час Національне агентство продовжує здійснювати такі моніторинги. І разом з такою громадською організацією, як Рух Чесно, працює над реєстром державних зрадників. До створення цього реєстру Національне агентство співпрацювало із службою, і співпрацює, продовжує співпрацю з службою безпека України, передаючи відповідну інформацію даному правоохоронному органу. Але на сьогоднішній день громадська організація «Рух Чесно» створила реєстр державних зрадників, і Національне агентство надає відповідну інформацію для поповнення цього реєстру. І буквально вчора, 1 квітня, голова Національного агентства з питань запобігання корупції взяв участь у презентації міжнародного інструмента РУАСЕД з виявлення прихованих російських і білоруських активів. Це інструмент, який розроблений вітчизняною IT-компанією «YouControl». І партнером цієї компанії є Національне агентство. І дана платформа виявляє причетність компаній та людей з різних куточків світу до російських і білоруських національних публічних діячів. Для чого? Для того, щоб заморозити їх рахунки та арештувати майно. От саме ця платформа є фактично взаємодія з порталом повідомлень викривачів. Тобто це різні інтернет-ресурси, але фактично інформація
в даних ресурсах буде дублюватися, і це буде означати, що статки наших ворогів завжди будуть в полі зору небайдужних громадян не тільки України, а й всіх тих, хто хоче допомогти нам подолати оцю військову агресію. На завершення, я хочу підсумувати такий короткий свій виступ, таку свою коротку доповідь тим, що ми маємо зараз право, і я вам характеризувала різні складові процесу диджиталізації НАЗК, так само і автоматизація внутрішніх управлінських процесів, і впровадження сучасних інформаційно-комунікаційних технологій для створення необхідних умов забезпечення комунікації між цим державним органом і між громадянським суспільством і застосуванням відповідних наукових розробок. Тому диджиталізація НАЗК – це потужний засіб досягнення прозорості, підзвітності та його відкритості перед громадянським суспільством. А це в подальшому впливає на ефективність діяльності даного державного органу. Бо саме диджиталізація НАЗК є тим фактором, який допомагає розбудовувати інституційну спроможність органу, а також досягати спільної стратегічної цілі, яка була передбачена в концепції розвитку НАЗК на 2021 рік в частині розвитку НАЗК як сервісної організації. Колеги, я вважаю, що перемога не за горами. І оці процеси диджиталізації, процеси формування інформаційного суспільства, і саме те, що ми хочемо обговорити, підняти проблему і сформулювати нові вектори для наукових досліджень, засвідчує, що ми хочемо не тільки жити, ми хочемо перемагати. Тому до найскорішої нашої зустрічі в режимі реального часу. Дякую вам за запрошення взяти участь у науковому заході. І я від колективу кафедри публічної політики, яку я очолюю, висловлюю вам слова вдячності за те, що ви тримаєтеся, кияни разом з вами. І ми переможемо ворога. Потрібно набратися терпіння, повірити нашим Збройним силам і молити Бога про те, щоб розум був тим людям, які приймають важливі для людства рішення. Тому разом до перемоги і дякую вам за увагу.